Юних науковців Малої академії наук відзначили у Рівному. Саме наші манівці посідають передові місця на всеукраїнських конкурсах, що підтверджують результати останніх років. Минулого року Рівненська мала академія в загальнокомандному заліку зайняла третє місце. Цього року теж десь в першій п'ятірці ми ще остаточно підсумків не привели, але можу сказати, наприклад, що по відділенню комп'ютерних наук Рівненська область взагалі по Україні зайняла перше місце. 14-річний мешканець села Горбаків Любомир Ляшчук на обласному етапі вдало захистив наукову роботу. Він посів друге місце, коли представив на розсуд журі модель клітинкового автомату «Життя». Відтак, Любомир сьогодні серед числа переможців. Його функції перші – це імітація життєвих процесів у мікробіології. Але, як показував час, його сфери використання дуже широкі. Наприклад, можна імітувати вітер, рух натовпу. Здобула перемогу на всеукраїнському етапі у секції «Українська мова» і Марина Венцурик. Над своєю науковою роботою вихованка Рівненського обласного ліцею працює вже 3 роки. Звичайно, хочу пов'язати своє майбутнє саме з українською філологією, тому вважаю, що МАН є хорошим ґрунтом для цього. А як ви ставитесь до тих людей, які говорять суржиком там, чи не чистою українською мовою? Я вважаю, що це право кожного, проте це не повинно бути тим еталоном, який потрібно наслідувати. Усі нагороджені діти отримали не лише почесні грамоти та подяки, а й грошові сертифікати. Павло Невесенко, у ритмі подій.